Тернопільщину знову йде хвиля похолодання з грозами, шквалами, місцями ймовірний грант, повідомила нам сьогодні метеоролог Оксана Софінська. Складні погодні умови на Тернопільщині зберігатимуться до перших днів червня, зазначила вона. Які наслідки матиме погіршення погодних умов в травні для сільськогосподарських культур та майбутнього урожаю, запитаємо Володимира Стахєва, директора департаменту агропромислового розвитку Тернопільської облдержадміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Тож, власне, на початку травня на Тернопільщині випала двомісячна норма опадів, зазначила метеоролог, і найбільше постраждали Збиратський, Козівський, Бержанський, Підгаєцький та Зборівський райони. Яка частина великих сільськогосподарських посівів, культур зосереджена саме в цих районах, які найбільше постраждали? Ну, будемо казати, в кожному районі зосереджена значна частина. Якщо по посівах сільськогосподарських культур, то слід відмітити, що аграрії тих самих районів певну частину свою займають, певну частку, будемо казати. І найбільше це все підприємство. У нас в області із 820 тисяч гектарів рілі, яка обробітку, 530 тисяч гектарів обробляється все підприємство. Тобто, як бачите, основна маса. І ті райони, які потерпіли внаслідок стихії, звичайно, що є певні збитки, десь в межах 2,5 тисяч гектарів пошкоджено посів, і 560 гектарів знищено посів, і аграріям прийшлося пересівати. Власне, чи можемо ми по районах сказати, так, де найбільше, чи по культурах, які у вас є дані? Ну, якщо говорити найбільше, це один район потерпів найбільше, якщо так говорити. Це, будемо казати, Бережанський район, 560 гектарів. Ну, в основному це соняшник, ярі культури. Соняшник, будемо казати, соя, кукуруза, викосуміші і тому подобне. Тобто воно не суттєво впливає на продовольчу ситуацію, продовольчі культури. Те, що, будемо казати, загинуло. Пошкоджено, звичайно, частково є пошкодження, але це не суттєво і, знову ж таки, не впливає на суттєво десь так обсяг виробництва. Суттєво, я звертаю увагу, на обсяг виробництва сільськогосподарської продукції. То ви кажете, що аграрії перепосівали ці культури? Пересів, які... Там, де пройшов знищення посів, звичайно, кожен аграрій старався провести пересів, в тому числі і цукровий буряк, де знищено посіви, пересіяно. Не було пізно, якщо пам'ятаєте, це 28 квітня. Пройшла найбільша така злива, та зачепило ці, то, що ви назвали, райони. І хлопці встигли пересіяти, аграрії встигли пересіяти. Я думаю, що воно не суттєво вплине на ситуацію. Власне, це мова йде про великі агрохолдинги, і чи було тут якесь часткове відшкодування від держави чи органів місцевого самоврядування? Ну, зачепило всіх. Ну, звичайно, що якщо великий агрохолдинг, це не суттєво йому впливає, а от дрібний фермер, дрібний товаровиробник, звичайно, якщо воно пройшло, і там 500 гектарів, і всі 500 пошкоджено, це суттєво і впливає на фінансові результати. Все ж таки кінцевий результат для аграріїв – це фінансові, для того, щоб далі продовжувати виробничий рік і виробничий процес. То, власне, десь могла бути допомога по відшкодуванню, чи якщо ми говоримо про страхування і таке інше? Ну, враховуючи те, що стихія мала місце місцевого значення, тому, будемо казати, відшкодування збитків зі сторони держави не буде. Ну, звичайно, що аграрії повинні страхувати посіви. Це насамперед, розумієте, коли аграрій надіється, що обійде стихія його, то, звичайно, обійшла, слава Богу, але коли стається таке природне явище, град і знищує посів, це досить складно піднімати далі, відновляти господарство. Тому все ж таки моє бачення і бачення всіх, будемо казати, що треба страхувати посів. Страхувати. На превеликий жаль, в державі не працює програма. В свій час, десь в 2008 році, 5-8 рік, працювала програма часткове відшкодування вартості сплачених, фактично сплачених страхових внесків. Тоді аграрії страхували, ставалося відповідне природне явище, будемо стихійне, і автоматично страхові компанії відшкодовували аграріям. Тобто воно дозволяло десь не досить суттєво впливало на фінансові результати і продовжувати виробничу діяльність. На сьогоднішній день аграрії, ті, що беруть кредити, зобов'язані страхувати, ті, що без кредитів живуть,
надіються на Господа Бога, будемо казати їм все. Ну, все-таки десь для продовольчої безпеки мало би бути обов'язкова хоча б частина страхування урожаю. Бачите, в товариства приватні підприємства. Вони повинні самі приймати рішення. І якщо господарство укладає контракти різні, воно зобов'язане страхувати, тому що форс-мажорні обставини тільки є можливість виконати контракт чи повернути кошти, тільки завдячуючи страхуванню. Що стосується багаторічних насаджень, фруктових дерев, чи були випадки, коли негода збивала цвіт, тому що навіть під час цвітіння дерев були заморозки, чи є інформація про те, що фруктові дерева може бути менший урожай? Такої інформації немає. Ну і знову ж таки, у нас підприємства, які мають великі площі, ну великі чи незначні площі посадки багаторічних насаджень, завчасно готуються. Передбачуючи приморозки, є відповідні заходи проти приморозків, чи задимлення саду, чи дощування, тим самим зберігається урожай. На сьогоднішній день, по моїй інформації, таких суттєвих, яка от по сільгоспідприємствах, по населенню немає. Звичайно, що був той самий, знову ж таки, 28 числа градобій, і певна частина плодових насаджень попала під нього. Звичайно, було збиття. Але я думаю, що на сьогоднішній день вже виткою результат. По сьогоднішній день, ну, я бачу, поки що таких суттєвих вплив немає. Пригадую, що минулого року в цей самий час аграрії нарікали на посушливий період і міг бути неврожай через те, що дуже сухо. Тепер занадто багато вологи. Як ви можете проаналізувати, скажімо, останніх 10 років, як впливає погодні умови на врожай і там цей рік на фоні всіх інших? Ну, насамперед хочу сказати, що дійсно старожили навіть не пам'ятають такого мокрого травня. Це практично з 28 по сьогоднішній день. Далі дощ іде і дощ. Звичайно, порівнюючи посуха і теперішній час, звичайно, що це краще. Тому що як посуха, вологи немає, ти її ніде не вольмеш. На сьогоднішній день в травні перепадають опади, є значні опади, але в той же час це є весна. Сонце вийшло, вітерець дозволяє, як кажуть, практично обробити землю дозволяє і повертається, будемо казати, в нормальному стані посіви. Якби посуха, це було б складніше. Попередній рік досить був складний в питанні посухи, нестачі вологи. Особливо в східних областях. У нас не суттєво, але в окремих районах є специфічні природні умови, які їх десь падає дощ, а в них не падає. То в цьому випадку краще більше дощу, ніж його відсутність? Це весна, це не осінь. Розумієте, якби була осінь, така мокра осінь – це проблема, тому що це не зайти нічого. Сонце вийшло, вітерець моментально сохне, температура досить хороша, сприятлива, так що це суттєво не вплине, знову ж таки. Навіть позитивно, я вважаю, що десь по озимих культурах воно досить позитивно впливає. Один недолік – це те, що яка не дозволила десь ще окремим господарствам досіяти те, що вони планували. І один єдиний такий ще, знову ж таки, недолік. Погодні умови, оці дощові, не сприяють обробітку. Все ж таки, система захисту сільськогосподарських культур повинна бути в агротехніці, повинна витримана. І аграрії чекають того вікна сонячного, щоб обробити посіви, захистити, тобто від бурянів, від шкідників, від хвороб. Оце проблема на сьогоднішній день. Ну, власне, метеоролог Оксана Софінська проаналізувала для нашого ефіру погодні умови першої декади травня, зробила такий агропрогноз погодних умов. Давайте почуємо. Початок травня відзначався холодною дощовою погодою, були заморозки на поверхні ґрунту і місцями в повітрі спостерігалися заморозки. Середня температура початку травня, я говорю першу декаду, середня температура за цей період була нижче кліматичної норми. Опади відмічалися впродовж 7-8 днів. Дуже велика кількість опадів випала. В деяких районах південної половини області випало до 400% декадної норми, або більше місячної кліматичної норми опадів. Тобто перша декада була дуже дощовою, з великою кількістю опадів. Верхні шари ґрунту перезволожені, і запаси продуктивної вологи перевищують норму, значно перевищують норму. До 16 травня на території області зберігалася прохолодна погода, надалі температурний режим почав підвищуватися. Дощі спостерігалися щодня повсюдно або місцями, і практично щодня гриміли грози.
На даний період часу в нас вже за травень випало десь приблизно 2 місячних норми опадів, орієнтовно так, по області. В першій половині другої декади травня через нестачу тепла умови для більшості сільськогосподарських культур погіршувалися, проте вони були сприятливими для озимих культур. В другій половині другої декади агрометеорологічні умови сприяли росту і розвитку всіх культур, але через ті дощі, через надмірне зволоження розповсюджуються хвороби та шкідники. На вчорашню добу у нас є вже така найновіша інформація, що через перезволоження ґрунту підгниває коренева система гороху. Тобто оце надмірне зволоження, яке є на сьогоднішній день, вологозапаси дуже-дуже великі. Ось вони, як бачимо, негативно впливають на кореневу систему. Зокрема, за спостереженнями гороху вже відбувається підгнивання кореневої системи. Власне, ми почули, що для озимої пшениці такі умови сприятливі. Які культури найбільше відчувають і страждають від таких погодних умов? І, власне, чи є небезпека, таке гниття чи погіршення якості зерна, скажімо, через дощ? Ну, по якості ґрунта зерна тут не є питання. На сьогоднішній день тільки формується колосок, будемо казати, і є по окремих по озимому ячменю викинутий колосок, і воно не суттєво впливає. Тобто це нормально. Саме основне на сьогоднішній день – це захистити посіви, так як сказала пані Софінська, від шкідників і від хвороб. Тобто, якщо взагалі, щоб зайти на поля, так? Так, зайти в поле. Треба, щоб погодні умови сприяли, по-перше, не то, що зайти в поле, по-перше, щоб обробити, і певна час пройшов після того, щоб рослина в себе втягнула ці засоби захисту, і далі дощ вже не змив, правильно? Да. От саме основне, так само це стосується і садів, тому що є можливість сонце, але буквально обробив, і далі знову ж таки дощ, і воно змилося, а рослина повинна в себе втягнути цю засіб захисту, для того, щоб далі вже не хворіти. Не може певна частина зігнити, як каже пані Супінська, так бобові і таке інше? Та не суттєво. Ну, горох – це не суттєва культура, і воно більш для кормових цілей, але на сьогоднішній день, якщо говорити, це сприятливі умови. Тому що це, знову ж таки, вертаюся, це травень, це весна, і температурний режим сприяє тому всьому. Саме основне, щоб далі процес от червня-липня і в жнивну кампанію, щоб все ж таки були сприятливі умови для того, щоб зібрати цей урожай. Пані Софінська також зазначила, що до 4 червня так йтимуть дощі, а вже далі можливе покращення погодних умов. Ну, ми говорили з вами про те, що одноосібні фермерські господарства, вони відчувають збитки негоди сильніше, ніж великі аграрії. І за повідомленням місцевих жителів, у соцмережах у травні в окремих районах області земля була повністю вкрита шаром криги та снігу, що випали під час негоди та пошкодили багаторічні насадження і сільськогосподарські посіви. Давайте подивимося на різку сюжетів про негоду у Тернопільській області, яку підготували мої колеги. Половина 12-ї почалася сильна громовиця і зразу поляв сильний дощ. Ми нічого не змогли зробити, бо все засипало спочатку градом, а тоді сильним дощем. Град став, все, і вся вода зупинилася на подвір'ї, заливало як хотіло. То затоплений весь город, всі посіви пропали, повне подвір'я води, і дякуючи нашому МЧС, що вони встигли, щоб мені не зайшла вода ще в хату. Хоча нашим сусідам зайшла по повній програмі, знищило людям все. І меблі, і все на світі. Близько 12 години 30 хвилин на пункт зв'язку пожежної частини міста Збаража поступила інформація. Після грозів, великих дощів, було затоплено 5 домогосподарств. На місце події було направлено черговий караул, особовий склад чергового караулу міста Збаража. Значить, це були вулиці домогосподарства Рильського, Тургинього, Костомарова, Степана Бандери. Відкачали воду, це було і в підвалах, і в сутеринах, і з приватних подвір'їв. Жителька цього будинку показує відео, яке вдалося відзняти під час граду. В хаті вже вода, певно, є нанизу. Болить.
садовина. Все було, діти, все його прибило. Нема. Втечі не знаю, що пішло, бо ну, десяток, 20, 25 пішло, то точно. То все град. То він вже розтопився. Були такі, як ягоди морилі, а скоріше падав таке, як алеча. Жителька села Кальне Текля Гнатів розповіла, негода вимила картоплю з 5 соток її городу. Бараболів ще наверх повідяли, ну ти що, я не знаю, що то буде. Того року то вже не буде ніц. Компенсацію люди отримають після того, коли громада отримає довідку з гідрометеоцентру про погодні умови 28 квітня, повідомив заступник голови Зборівської громади В'ячеслав Горба. Створена була робоча група. Ми пішли двір-двір, дві робочі групи, пішли двір-двір, обстежили, обміряли наслідки і згідно зробили акт, де буде відшкодування. По попередніх підрахунках, що ми зараз порахували, то так, плюс-мінус, це виходить там городина. У нас ну, людей біля цей, бо поле не йшли, там не можна було заїхати, десь порядка 94-95 тисяч. Загалом наслідки негоди такі. У Підгаєцькому районі сума збитків 850 тисяч гривень. Підтоплені 22 обійстя в селах Новосілка та Старе місто. У Збаразькому районі сума збитків 4 тисячі гривень. Підтоплене одне обійстя в селі Максимівка. У Зборівському районі суму збитків не визначили. Підтоплені 62 обійстя в селах Розгадів та Кальне. У Козівському районі суму збитків не визначили. Підтоплені 157 обійстя в селах Щепанів, Бишки, Конюхи, Ценів, Потік. У Бережанському районі сума збитків 500 тисяч гривень. Підтоплені 47 обійств в селах Летятин, Саранчуки, Надрічне, Урмань, Куропатники, Жовнівка, Шибалин. Власне, чи може йти мова про те, що органи місцевої влади можуть десь відшкодувати кошти за ці втрачені продовольства людьми? Ну, я вважаю, що об'єднані територіальні громади мають можливість, враховуючи те, що вони повинні формувати резервний фонд, і по їхньому рішенні може бути такий варіант, що вони можуть людям відшкодувати. І я, наскільки знаю, частини населення, які найбільше потерпіли, частково відшкодовано збитки завдані. Ну, власне, не лише на Тернопільщині вирувала негода, а на усій південно-західній Україні, та взагалі у Західній, в нас є сюжет наших колег із Волині, де за 40 хвилин негода зруйнувала 558 гектарів посівів. Давайте подивимося. Повністю стрес. Я думав, хоч трошки вихнево там побили. Як я приїхав, то я злякався. 45-річний Петро Мельничук показує поле, яке засіяв 2 місяці тому. На 3 гектарах 25 років вирощує ячмінь, буряки, овес. Минулими вихідними чоловік, каже, втратив увесь врожай. Ні одного колоска нема вибито, скошено. Раз скусив все, як комбайн пройшов. І навіть колосків немає, де вони ділися, чи водою змило, чи що. Вову, вес так само, бачите. Там знову пшениця, картошка ж так само вибита сенька. Тут буряки посіяні, такі їх тут нема вже. Ні одного таки знайшов. Врожай не встояв після негоди, розповідає 47-річна Людмила Мельничук. 24 травня по обіді у селі вирувала негода. На цих світлинах наслідки 40-хвилинної зливи. Рясний град знищив насадження. Жінка каже, того дня щойно негода вщухла, поїхала на поле. Плакала, я ще досі плачу, бо я не знаю, як його те все перезимувати. 4 гектари поля, розповідає жінка, те, з чого живе родина. З власноруч вирощеного жита пекли хліб, годували худобу. Корів та коней, розповідає Людмила Мельничук, доведеться продати, бо годувати, каже, нічим. Оце з цього ми виживаємо. А зараз ми без нічого сталися. А зараз я не знаю. Зараз я нічого не знаю. А сад скільки вложено, скільки міндобрива вложено, скільки всього вложено. Цю працю, яку ми ні з чим не всталися. Ну я поки що на місці, не виїхався в Галицьку. Град знищив урожай на площі 558 гектарів, розповідає Велицький сільський голова Віктор Ковальчук. Селяни, які втратили насаджене, телефонують голові громади. Сьогодні вже до обіду десь до сотні дзвінків було. Тому що в першій чергі люди дзвонять просто куди? До сільського голови. Віктор Ковальчук розповідає, наступного дня після негоди у сільській раді створили комісію. За 3 дні прийняли більш як 500 заяв від селян-одноосібників та фермерів. Люди просять компенсувати збитки.
Ну, ось така ситуація на Волині. Ми бачили, повернемося до нашої області. Якщо проаналізувати посівну кампанію 2019 року, яких культур посіяли найбільше, а власне чого садили менше? Ну, якщо аналізувати посівну кампанію, практично вона на завершенні. Я думаю, що після 1 числа, після 1 червня залишиться тільки посів, хто не досіяв, посіяти гречкою, засіяти площі, щоб не пустувалися, або тримати під чорним паром. В загальному, то, що прогнозували, то і посіли. Зернова група витримана, і враховуючи те, що більше було посіяно озимини під цей урожай, тому десь зернова група ярих зернових менше, але вона витримала те, що прогнозували, то посіяно. Один є недолік те, що зменшили площі посіву цукровиряків. Вона, будемо казати, досить суттєво. Якщо в тому році було 33 тисячі гектарів, в цьому році 23 тисячі гектарів. Тобто 10 тисяч гектарів мінус. Це пов'язано з роботою цукрових заводів? Ні, це не пов'язано з роботою цукрою, це пов'язано насамперед із ціновою ситуацією на ринку цукру. Вона досить складна і кожен рік, кажуть, вона йде так синусоїду, кожен п'ятий рік перевиробництво. Всі, щоб показав попередній рік, що перевиробництво, більша пропозиція була цукру, ніж попит, і ціна була нижче собівартості, тому аграрії перейшли на інші культури. Тому посіяно 23 тисячі гектарів, це врахуванням того, що навіть якщо знищили, основна маса керівників, там, де пройшла стихія, пересіяли. Тобто ми не відчуємо жодного наслідку? Ну, для Тернопільщини воно не суттєво, звичайно, вплине, якщо говорити для Тернопільщини. По інших культурах картопля, овочі, посіяні, то, що прогнозовано і практично на рівні кожного року, десь вона в структурі посівні тримають однакову площу. Зернова група і технічні культури так само. Тобто прогнозу залишається десь досіяти ще в межах 25-30 тисяч гектарів до прогнозованих площ. Ну, власне, заступник міністра аграрної політики та продовольства України Володимир Топчі зазначив, що сьогодні немає жодних підстав вважати, що урожай ранніх зернових 2019-го буде нижчим за минулорічний, і наголосив, що ризики втрати частини вирощеного урожаю та погіршення якісних показників зерна присутні, але попередній прогноз валового збору всіх зернових та зернобобових культур в Україні буде складено у кінці червня або на початку липня поточного року. Що стосується про овочів та фруктів, якщо тут ми спираємося більше на одноосібні господарства, тому що саме люди вирощують і помідори, і цибулю, і картоплю. Чи не може в Україні ще цього року повторитися така ж ситуація, як в травні, як цього місяця, що з картоплею та цибулею, коли ми бачили на ринку ціни, які в 5 разів більші, ніж в цей самий період минулого року, коли, власне, цибуля по 35. Чим була зумовлена ця ситуація і чи не може вона повторитися? Ну, все, я собі думаю, що все можливе, але враховуючи те, що площа посів, посадки картоплі у нас практично на рівні, і це не суттєво вплине на пропозицію і, будемо казати, на цінову ситуацію. Тобто, ну, насамперед, ми повинні розуміти, що десь в межах 85% посадки картоплі знаходиться у особисте селянське господарство. У нас є ряд сільгоспідприємств, які займаються дійсно картоплею, і як насінням, і продовольчою картоплею. Вони реалізовують, ну, мають сховище, вони стараються перетримати на красу в такий час, щоб десь кращу ціну мати. По цибулі вона у нас практично не основний продукт. Це воно більше зосереджено, основні площі цибулі зосереджені в Південній Україні. І дійсно попередній рік показав через неурожай, от така цінова ситуація склалася. Я думаю, що так помідори само... Помідори ще цікавлять, тому що сільські голови південних районів області говорять про те, що через дощі вони відчули, і ж як ріки піднімалися, то, в принципі, може бути цінова політика трохи іншою, які ваші бачать. На ранні помідори, на огірки дійсно можливо, тому що це тепличне господарство, вирощують на основному. Дуже багато є в нас на півдні області, навіть той Борщівський, Заліщенський район, де зосереджені теплиці в особисто селянських господарствах. І, на превеликий жаль, вони стараються десь ближче до води, і при піднятті рівня рік дійсно затоплюють. І це проблема. Це практично, будемо казати, вся праця, яка спочатку весни пішла на
на ноль. Тому це дійсно жалко. Ну, повинні десь все ж таки якусь систему захисту своєї тепличного господарства думати від таких стихій. Хоча воно не буває часто, але все ж таки треба передбачати. І... На своєму гаманці ми це відчуємо, що негода таки була в травні? Ну, звичайно, що відчуємо, але я думаю, що це не повинно бути суттєво. Ну, комусь негода, комусь може і ліпше. Хто вище був, це нормальні умови і є результат. Тому тут не... я думаю, що це не суттєво. Головне, щоб засоби масової інформації не розкручували це питання, і тоді буде все спокійно. І буде стабільна цінова ситуація. Ну, власне, так, щоб не спричинити ажіотаж і не так штучно не піднімати ціни, ви запевняєте, що, в принципі, жодних проблем? Таких підстав, як таких суттєвих підстав для росту, цінового росту на сьогоднішній немає. Звичайно, є сезонність, є... Десь, будемо казати, от з цукром може бути десь частковий ріст ціни. Звичайно, якщо попередній рік оптовики не купляли цукор нижче 11 гривень, а його собівартість тільки була десь поза 12, то звичайно, що тут буде на сьогоднішній день недосіяно, значить буде автоматично десь підняття ціни до того рівня. Ну, дякую вам за те, що були гостем нашого ефіру і десь частково заспокоїли громадян в тому, що все з продовольством в нас нормально і, в принципі, приватним господарством місцева влада може відшкодувати їхні збитки. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра. Ці ж порі, кажу вам до побачення і на все добре. Бачу.